організовуємо лекцію Аластаїра Бута в рамках нашої співпраці між Harper Adams університетом і університетом нашим Одеським технологічним. Тобто ми працюємо в рамках програми Твінінг і хочу розказати кілька слів про цю ініціативу. Тільки з початком війни було організовано компанією Торчак, а також Твінінг програми університетів співпраці між українськими вузами і вузами Великої Британії. Нам було вибрано Harper Adams, і ми почали з ними працювати. Протягом уже року співпраці ми співпрацюємо дуже в різних галузях, так як це відноситься до міжнародної співпраці. Це і участі в конференціях, це і наукові дослідження, і наші студенти їдуть по обміну, тобто знову ж таки підкреслюємо, що це не на навчання, тобто це не brain drain, тобто ми не втрачаємо свій потенціал, це тільки по обміну. Доброго дня. І це та міжнародна співпраця, по якій ми завжди звітуємося. Тому я дуже вдячна тому, що наш колега з Великої Британії, з Harper Adams, сьогодні прочитає нам лекцію. Я скажу кілька йому слів і подякую за співпрацю, а потім передам вам слово, Катерина Богданівна. Alastair, I told that about our twinning project initiative of great support of Great Britain of Ukraine. I told that we are working with Harper Adams since beginning of the war, that it's twinning project that Storchak company help us to find each other and to have all this Zoom meeting, you know, that we with Frank working every month, and we already succeed in different cooperation like scientific or conference presentation. They took part in our food and feed technologies conference. We took part in your agriculture conference, and also we have students who already have mobilities in Harper Adams. They are, yes, we also have the problem with English among students. You too. But also it's very nice that they have opportunity to go to Great Britain for mobility, and also to see that what they students study here in Odessa, it's very similar what you teach them. I mean that they should know that science is international. So it's what I told, and also now a couple of words will tell Katerina Kozak, and after we will finally go to your lecture. Thank you. Так, дякую. Я хотіла наголосити, що у нас сьогодні є модератор зустрічі. Я зараз їй передам слово. Це Валентина Новікова. Так, дякую. Доброго дня ще раз, шановні колеги, учасники конференції. Як вже сказали, в рамках міжнародного співробітництва між Одеським національним технологічним університетом та Harper Adams University Великобританія ми раді вітати вас на відкритій лекції старшого викладача кафедри роздрібного маркетингу та менеджменту, менеджер з розміщення, Університет Харпера Адамса Великобританія Alastair Boot. З темою доповіді «Організаційно-економічний механізм та маркетингова політика у роздрібній торгівлі продуктами харчування та їхні постачальники. Досвід Великобританії». Слово для привітання учасників надається директору Навчально-наукового інституту прикладної економіки і менеджменту імені Вейнштейна Катерині Kozak. Так, дякую. І ще раз доброго дня, шановні колеги, учасники такого серйозного заходу. Сьогоднішній захід переконує всіх нас, що міжнародні університетські партнерства можуть адаптуватися до мінливих обставин. І ця тема, яка сьогодні обрана, вона є максимально корисною і для нас, і для обміну досвідом з нашими колегами.
Міжнародне співробітництво є ключем до майбутнього, та міжнародне партнерство між університетами корисне всім, і співробітникам закладів вищої освіти, і студентам, і бізнесу. Університети по всьому світу прагнуть максимально використовувати можливості співпраці, формують і таке, знаєте, глобальне партнерство та зміцнюючи стосунки один з одним. І у глобалізованій співпраці, в якій ми живемо з вами, програми такого міжнародного співробітництва допомагають створювати можливості для навчання та для працювання. Дякую. І я передаю слово. У нас є Людмила сьогодні перекладач. Даша, дозвольте їй також приєднатися. Да, добре. Я хотіла попросити, щоб всі виключили, хто не говорить, всі не говорять, крім зараз, поки немає сесії питань, виключіть, будь ласка, мікрофони, або можна організатору виключити, тому що шум. І протягом лекції буде цей весь шум. Добре, зроблю. Так, дуже дякуємо. Будемо продовжувати. І хотіла би також вам представити нашого перекладача. Це Дар'я Шалагінова, студентка першого курсу аспірантури. Так, доброго дня. Буду рада допомогти у розумінні сьогоднішньої лекції всім охочим. Дякую. Можемо починати, давати слово? Так, будь ласка, будь ласка. We finished all our beginnings, so dear lecturer, the floor is yours. You can see some of students on their way, but they will listen you carefully and attentively. Ludmila, in order for me to share my screen, the host needs to allow me to share it, please. Катерина Богданівна, дайте дозвіл шерити презентацію, да. Ділитися нею. Я все зробила. Thank you. I've got it. Good afternoon. Ludmila has instructed me to concentrate on content and not to start with my emotions about what is happening in Ukraine. But I do want to genuinely say how honored and humbled I am to be presenting to you this afternoon. One second, can I interrupt you to translate for our audience? Доброго дня всім. Мене дуже просили не фокусуватися тільки на матеріалі та на контенті лекції і не зважати увагу на ситуацію в Україні, але я не можу. Я хочу висловити глибоку вдячність всім, хто сьогодні прийшов, і народові України за те, як вони живуть, і що... Thank you. We can go on. Only last week, there was an announcement in UK Parliament that there would be an investigation into fairness in food prices in the supply chain. Тільки минулого тижня в Великобританії було анонсовано масштабне розслідування, яке було запроваджено членами парламенту з приводу регулювання цін на їжу і на поставку їжі. And yesterday there was a meeting about of farm leaders, industry leaders with our Prime Minister, which was described as a food summit. І тільки вчора була зустріч представників фермерського бізнесу з прем'єр-міністром з приводу цього розслідування.
There are other reviews happening also, a review into our grocery code adjudicator, a review into the pork supply chain, a review into the fresh produce supply chain. This subject is very hot and very current. І це не всі розслідування, які були ініційовані останнім часом. Наприклад, 3 – це розслідування Кодексу продовольчих товарів, розслідування ініційоване Великобританією з приводу поставок свинини і розслідування в ланцюгах поставок свіжої продукції. Тому ця тема, вона є дуже гарячою зараз, наразі, в Великобританії. Nonetheless, I want to try and see what academic literature says about the relationships in our supply chain to help me analyze the current state. I also want to offer my opinion of the root cause of problems. То, що я хочу зробити, моя ціль – це проаналізувати, що пропонує класична література з приводу відношення між постачальниками та роздрібними торгівцями, проаналізувати це і запропонувати моє особисте ставлення до цього і особисті напрацювання щодо вирішення проблем у цих відносинах, які можуть виникати. And I will look at the general landscape. I will look at collaboration and trust, power, fairness, and then root causes. Я буду дивитись на ландскейп, на пейзаж, вибачте, на географію, скажімо так, на співпрацю і довіру. 3 – це влада, 4 – це чесність, і 5 – це можливі маршрути подолання, логістика також. I should explain that the reason I personally feel tension is because I was born on a dairy farm. I ran the family dairy farm, but I worked for 15 years in food retail. Я хочу сказати, що я особисто зацікавлений в цій темі, тому що я пов'язаний з фермерством, я з 15 років працюю в сфері їжі, в сфері торгівлі їжею, і ця тема, вона дуже близька до мене, тому що я ріс і працював в цій сфері з 15 років. This slide comes from our Institute of Grocery Distribution, which provides independent insight to the industry. And it shows the market share of different channels. And while supermarkets is the highest share, it is declining. And I would highlight the already high share for discount, but also the rapid speed of growth of the discount channel. Цей графік, він був наданий Інститутом дистрибуції товарів харчування, який займається тим, що аналізує та пропонує незалежний погляд на індустрію їжі в Великобританії. І цей графік, він демонструє розподіл каналів в індустрії харчування від 2022 року з перспективою на 2027. Тут є супермаркети, Supermarket Convenience Store, це магазини біля дому,
маленькі. Дискаунт – це магазини з знижками. Онлайн-стор – це онлайн-магазини. Гіпермаркети – це гіпермаркети. І other – це інші. І на чому наголошує лектор, що незважаючи на те, що у супермаркетів наразі найбільша доля розподілу товарів, вона має тенденцію знижуватись. А ось, наприклад, у дискаунт-сторах та онлайн вона має тенденцію підвищуватись. Тобто частка товарів з усієї їжі Великобританії, вона розподіляється наступним чином і має ось такі наступні тенденції до 2027 року. UK grocery retail is dominated by national retailers and it is very concentrated. C5 is the concentration ratio of the market for the top the largest five retailers, and that's 65%. There is also high concentration in manufacturing industry, but with farming, there is very low concentration. Торгівля в Великобританії, вона має дуже високий рівень концентрації серед шести головних представників. Вона зосереджена в руках національних представників ретейлу, і можна зробити висновок, що виробничі товари, вони більш зосереджені, ніж фермерські. Тобто фермерські ще вони залишаються розосередженими, але ось якщо ми говоримо про товари мануфактурні, то ось тут рівень концентрації у руках найбільших ретейлерів, він дорівнює 65%. Тобто 5 головних компаній тримають 65% всього ринку рітейлу у Великобританії. This concentration ratio of 65% is about the same as France. It is higher than USA, but it's not the highest. The highest I know is Australia, where the top two grocery retailers have 85% market share between them. Цей рівень концентрації, він високий, але не найвищий. Він вищий, наприклад, ніж у Франції чи у США, але не найвищий. І ось як наводить лектор приклад, найвищим, який знає він, є рівень концентрації роздрібної торгівлі у Австралії, який дорівнює can you repeat please, 85% or 95% in Australia? 85. 85%, тобто два найбільших роздрібних компаній роздрібних торгівлі тримають 85% ринку всього рітейлу взагалі. Normally, high concentration in a market leads to low competition. On the one hand, that is not true in the UK. It is concentrated and it is disrupted by the discounters, and this leads to high competition, and particularly competition based on price. Є твердження, що ось така висока щільна концентрація роздрібної торгівлі, високий рівень концентрації, він призводить до пониження рівня конкуренції, тобто знижує кількість інших компаній. Але особисто для Великобританії це не працює, тому що тут головним рушієм є дискаунти, тобто знижки, і це дозволяє утримувати рівень конкуренції на належному рівні. On the other hand, as demonstrated by our competition market authority blocking a merger between two retailers, the government doesn't want any greater concentration in the grocery market.
Мгм. З іншого боку, незважаючи на те, що конкуренція все ж таки залишається і її рівень не надто знижений, все ж таки країна та парламент, вони не хочуть ще більшого злиття різних ретейлерів і хочуть підтримувати рівень конкуренції на належному рівні, вибачте за тавтологію, і тому вони виступають проти злиття ретейлерів, тобто проти монополізації ринку. Вони регулюють, намагаються це регулювати, тобто це питання регульоване. So we have a landscape which includes high concentration, high competitiveness, and a focus on price. And I want now to look at what some academic literature would, how it would help us analyze this context. Тобто ми розглянули бекграунд, можна сказати так, і три головних поінти, на які потрібно зважити, це висока концентрація ринку в руках ретейлерів-гігантів. Далі друге – це фокус на цінах. І третє – це висока конкуренція. І далі хочеться поглянути, що з цього приводу може розказати академічна література. In the highly competitive market, firms look for collaboration to help them find a competitive advantage. Наступний розділ – це колаборація, тобто це співробітництво, партнерство. І тут ми можемо побачити найбільші тренди в співпраці, які є на даний час. I won't look at all of this list, but I do want to focus on category management. Я хочу, щоб ви сфокусувалися на всьому цьому листі, але я хочу приділити більше уваги категорійному менеджменту. Category management is very popular currently. It is a way of collaborating that tries to combine the needs of retailer, manufacturer, and consumer to create what is called a triple win. Категорійний менеджмент – це зараз дуже популярний тип. Це така співпраця, яка зосереджена на тому, щоб як рітейлер, так і виробник, так і споживач отримали тройну перемогу, тобто win-win situation для трьох, можна так сказати. Тобто це ситуація, коли виграють всі три суб'єкти. І ретейлер, і виробник, і споживач. It particularly involves arranging the grocery assortment to suit the consumer. It involves data sharing between retailer and manufacturer, and it involves teamwork directed at consumer satisfaction. Це підвищує рівень командної роботи між ретейлером та виробником. Це підвищує рівень задоволення споживача. Крім того, це підвищує кількість даних, якими обмінюється споживач з ретейлером. Тобто тут на слайді ретейлер. Що дає категорійний менеджмент ретейлеру? Підвищує продажі, підвищує лояльність бренду, знижує кількість залишків на складах, це конкурентна перевага і зріст. Що це дає виробнику? Підвищення продаж, зниження розходів, підвищення впевненості і підвищення маржинальності. І споживачу це дає задоволення, комфорт і простоту. It is popular. Category management does work,
But when I speak to Harper Adams graduates, for example, working for food manufacturers, they say it doesn't really feel like collaboration. The manufacturers sometimes feel like they are serving the retailer rather than collaborating with them. Незважаючи на те, що категорійний менеджмент як поняття працює, коли я спілкувався з випускниками, які працюють на виробництвах їжі, я чув від них таке, що так, воно працює, але ми не можемо назвати це колаборацією, тобто ми не можемо назвати це дійсно партнерством і співробітництвом. Це відносини іншого типу, десь вони примусові, десь ретейлер змушує виробника, а десь виробник змушує до чогось ретейлера. Тобто баланс не підтримується. While category management is the most common form of collaboration, there is some vertical integration. Some retailers becoming less vertically integrated, like the cooperative group. Some retailers, like Morrison's, becoming more vertically integrated, where they take control or ownership of their supply chain, including recently Morrison's purchasing a fishing company in Cornwall. Вертикальна інтеграція також є важливим аспектом, вона також розвинена. Тут можна навести приклад компанію Morrison, яка це компанія, яка займається виловом риби. Вона безпосередньо контролює свої поставки і постачальників, тобто долучається до процесу на всіх рівнях, від безпосередньо вилову і до постачання вже до ретейлерів. Another form of collaboration, which is popular, are supplier-based programs where the retailer works directly with farmers that supply direct to the retailer. For example, dairy, shown here. For example, beef. For example, lamb. Також одна з популярних видів колаборації, співробітництва в сфері їжі, це базові програми для постачальників, це коли ретейлери напряму закупають та напряму працюють з фермерами, це може бути молоко, це може бути м'ясо та щось інше, тобто вже напряму вони контактують з ними. Farmers involved in supplier-based programs should learn about best practice, should be helped in creating a sustainable business. Retailers get good standards and good communication from their supplier. Фермери у такому типі співробітництва фермери повинні фокусуватися на найкращих практиках. Вони повинні знати ринок, а зі свого боку ретейлери для того, щоб побудувати цю комунікацію, вони повинні дуже вдало вміти спілкуватися з представниками цього бізнесу, цієї індустрії. Using the example on the slide, there is also criticism of supplier-based programs in that Tesco's don't get all their milk direct from their suppliers, so they advertise a high price that they pay to their direct suppliers, but they don't pay that high price to all their suppliers. Тут на цьому слайді ви можете побачити рекламу Tesco. Якщо дословно, то ми платимо нашим постачальникам одні з найвищих цін в індустрії молока у Великобританії. І це стосується прямих постачальників. Але це омана, тому що не все молоко в Tesco, яке продається, воно закупається методом прямих постачань. Тобто це така полуправда, правда не до кінця, тому що так, прямим постачальникам вони платять найвищі ціни, але вони платять не всім постачальникам найвищі ціни, тому це приклад не дуже чесного маркетингу.
Two other forms of collaboration which we see are partnership sourcing, which is horizontal collaboration, two retailers that are not competing against each other geographically, that collaborate for their sourcing. And also now, retailers are starting to measure carbon use, not just in their operations, but also in their supply chain as well. So they will need to collaborate with their suppliers regarding environmental sustainability. Наступних два поінти, наступних дві сфери – це партнерство і це горизонтальне партнерство. Тобто, що мається на увазі, це партнерство між ретейлерами, які не є конкурентами між собою, і які допомагають один одному у просуванні на ринку і щось і інше. І також, крім цього, це виходить на новий рівень, на співробітництво та партнерство в ланцюгу поставок, тобто партнерство з постачальниками, горизонтальне, де вони разом працюють над тим, щоб налагодити систему постачань, і це вже стосується навколишньої стійкості, тобто sustainability – це стійкість навколишнього середовища. Тобто це робиться їх атмосферу та їхню сферу більш стійкою, коли вони колаборують та співпрацюють один з одним. Research indicates that fundamentals of collaboration are value creation, trust, commitment, mutuality. I will return to value creation, but I want to talk briefly about trust. Дослідження показують, що фундаментами плідної співпраці є створення цінностей, довіра, зобов'язання та взаємність. Я трохи далі скажу трохи більше про створення цінностей, але зараз я хочу сфокусуватися на довірі. I talk to students here about what they can do to create trust. Businesses can create trust by revealing plans, by being supportive in a crisis, but individuals can also create trust by, for example, meeting face to face. Daria, the slide I gave out earlier to Ludmila, it said go for win. You must say it's go for win-win, win-win for both. Apologies for the correction. Створення довіри. Як це можуть створювати компанії? Вони можуть створювати це за допомогою відкриття своїх планів. Тобто, якщо вони є відкритими, діляться своїми планами, то це допоможе у створенні певного рівня довіри, а також у підтримці в кризиси та кризисні часи. Крім того, створювати довіру можна не тільки на рівні всієї компанії, але й в компанії на рівні кожної людини. Яким саме чином? Це за допомогою one-to-one мітингів, тобто мітингів один з одним, один на один, за допомогою прагнення до безпрограшних ситуацій, тобто повертаємося до слайду, де була виробник, споживач і... Let me help you, Daria. Yes, in what slide we have win-win situation? The slide I sent to Ludmila just said go for win, which is wrong. It must be go for win-win. Окей, yes. Тобто давати не тільки ситуацію, в якої одна людина переможе, але в якій всі переможуть, тобто отримують він-він ситуацію. І останнє – це давати відчуття довіри саме цими пунктами. I feel like giving trust, going for win-win, sounds easier than it is, and actually it's fighting against human nature, which is more likely to be about opportunism.
Може здатися, що два останніх пункти, що намагатися, щоб всі виграли, тобто дійти до він-він ситуації і давати довіру, це може звучати дуже легко, але насамперед це не є так, тому що це йде проти людської природи, яка більше буде налаштована на якийсь опортунізм, тобто на отримання вигоди і фокусування на собі більше. Another problem is that manufacturers and retailers need trust in different things. Інша проблема – це те, що і як ретейлери, так і виробники, вони потребують довіри в різних напрямках і в різних сферах. Вони її вимагають по-різному. A manufacturer is often looking long term. They're looking for security of demand from the retailer. They're looking for fair price. They're looking for prompt payment. Виробник, він зосереджений на довгострокових відносинах, він зважає увагу на чесність цін, на виконування обов'язків з точки зору постачальника, на обсяги продаж та інше. Він зосереджений на цьому. When I talk to account managers who are graduates, they tell me that what the retailer wants is availability, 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 all about now. Коли я спілкуюся з аккаунт-менеджерами, які працюють в ретейлі, вони мені говорять, що єдине, чого вимагають, і головне, чого вимагають ретейлери, це доступність саме зараз. Тобто доступність продуктів, доступність певного обсягу продуктів саме зараз. Тому що вони не хочуть чекати. Вони хочуть, щоб це було негайно. Returning to Hingley and Lindgren's fundamentals, they argue that power is undervalued when analyzing collaboration. Коли ми говоримо про фундаментальні засади співпраці, ми говоримо про найпоширеніші інгредієнти, які ми вже зазначили, але ми недооцінюємо владу і ту роль, яку вона відіграє у формуванні співпраці між постачальниками та ретейлерами. Their research on power involved interviews with 7 retailers and 15 fresh food supplies, and found that not all relationships are based on trust, and they argue that power is opposite to trust. Я провів дослідження серед 7 ретейлерів та 15 постачальників свіжої продукції, тобто свіжої їжі. І я з'ясував, що насамперед не всі відносини між постачальниками та ретейлерами базуються на довірі, і деякі з них базуються на примусі, на владі, на впливі, і це вже буде протилежністю довіри, тобто це недовіра. So power imbalance is certainly a problem in the UK food supply chain, but I'm looking for a root cause that we can do something about, because there is little to be done about power imbalance. Порушення балансу впливу та влади у відносинах між постачальниками та ретейлерами – це одне з важливих питань, яке досить мало вивчається і на яке, на жаль, звертають мало уваги. І я намагаюся це питання вивчити і запропонувати якесь рішення і якийсь список дій, який може призвести до відновлення балансу, тому що це дуже поширена проблема у Великобританії. I'm going to look at Cowan's matrix on
about power. I'm trying to get rid of that. I don't know how to get rid of this. I'm sorry that people can't see the top of the slide. This slide comes from an excellent book by Leach, which talks about how to save the fast-moving consumer goods industry. На жаль, проблема з цим слайдом, немає картинок, і цей слайд, він з блискучої, неймовірної книжки How to save the fast-moving consumer goods industry. How to save this, yeah. Fast moving consumer goods. Як зберегти індустрію швидких товарів споживання. Maybe you will try to go to the next slide, and then this picture they will be able. So what the matrix covers is on the vertical axis about how power is used. At the top, high coercion, bad power. At the bottom, low coercion, which is using power more fairly. Якщо ми будемо дивитись на вертикальну ось, то тут буде розподіл між великою ступеню примусовості і низьким ступенем примусовості. Чим вище ступінь примусовості, тобто примусу, впливу, влади, нав'язування думок, то тим менше довіри буде у відносинах. Тобто exploitative relationship – це експлуататорські взаємовідносини. І чим нижче цей рівень примусу, тим більш чесними та більш довірливими будуть відносини між людьми. And across the top, it is saying that some relationships have value shared below expected or above expected. So that's about the sharing of benefits. І інша градація, інша ось, яка тут використовується, це те, що люди можуть отримувати цінність нижче від очікуваної та вище від очікуваної. Sorry, below expected and above expected, it's about value, a value that we have, yes? Yes, value sharing, so the returns, whether the supplier is getting the returns expected or above expected. Тобто це про те, яку цінність, які скільки грошей, якщо говорити простою мовою, типу скільки отримує ретейлер або постачальник від цієї співпраці. Він може отримувати або нижче від очікуваного, або стільки, скільки він очікував, та вище від очікуваного. Ось нижче від очікуваного – це одна градація, а стільки, скільки він очікував, або вище – це інша. So the relationships perhaps in the past in our supply chain for food would have been exploitative, high coercion, below expected benefit to the supplier. Висока ступінь примусу, низький рівень отримання цінності, тобто нижче від очікуваної, це експлуатативні відносини для постачальника. And of course, what we would like is for relationships to be ideal, where power is used fairly and returns are at or above expected for the supplier. І те, до чого ми прагнемо, це ідеальні відносини, це коли це коли ступінь примусу низька, ніхто нікого не примушує до співпраці або до, наприклад, це може бути до підписання якихось вигідніших договорів чи щось інше, але при цьому при низькій ступені примусу, при високому ступені чесності ми отримуємо стільки, скільки ми очікували, постачальники, або навіть вище, ніж ми очікували. Це ідеальні відносини між постачальниками та ретейлерами. So there is, for example, in category management, evidence of value
creation through collaboration, but to quote Leach, there is very little evidence of value capture. That's the benefit to the supplier. Can you please explain me what do you mean with value capture? Because, value capture is when the benefit of the value that's being created is shared with the supplier. So it's value being captured by the supplier. I understood. Thank you very much. So, наступне це чесність. І тут ми повинні розмежовувати два поняття. Це те, про що ми говорили, value creation – це створення цінностей, і value capture – це захоплення цінностей, тобто те, що отримує безпосередньо постачальник після того, як була підписані договори чи проведена якась робота. Daria, I've used the terms from academic literature. I think it's about we know that manufacturers and retailers work together to create value, but is it then shared equally or fairly? Yes. Is that okay? Нам пояснили, що ці два поняття, вони йдуть з академічної літератури, і це про те, що цінність створюється спочатку ринком, і потім профіт, прибуток від створення цієї цінності, він розподіляється між виробниками, постачальниками та рітейлерами. Because of our concerns about fairness, in the UK we created a groceries supply code of practice in 2010, which is overseen by a groceries code adjudicator. У 2010 році був створений кодекс практики, кодекс з правилами для постачальників продуктів харчування. І Okay, and this sets out expectations to retailers and also suppliers, but only suppliers that are first tier, only suppliers that supply direct into retailers. Згідно з цим кодексом, згідно з цим набором правил, постачальники, так само як і рітейлери, повинні бути відкриті. What do you mean by the first tier only? So if a farmer supplies to an intermediary, a middleman, they're not covered by the code. Only suppliers who supply direct to the retailer are covered. Тобто це повинні бути тільки постачальники першого рівня, тобто це ті, які безпосередньо напряму постачають вже до ретейлерів. And the code stipulates that there must be a supply agreement and that there must be no changes, no unfairness, no pressure from the retailers. Від ретейлерів не повинно бути ніякого тиску, ніякого примусу. І тут повинні бути тільки ті рітейлери, тільки призначені, тобто вибрані. Саме тут мається на увазі ті, у яких оборот більше, ніж, вибачте, не бачу, 1 мільйон фунтів стерлінгів. Ось. The adjudicator has investigated retailers. It has the power to fine the retailers, but has never used that power yet. Ми можемо досліджувати і fine up. What do you mean in this context? A financial penalty. So can impose a financial penalty, but they have not done. I understood, thank you. Тобто
ось цей кодекс практики і кодекс правил, завдяки ньому можна досліджувати і впливати за допомогою фінансових покарань на нечесних ретейлерів. І розмір цього фінансового покарання може сягати до 1% від загального обороту компаній. Тобто ось цей Grocery Supply Code – це як інструмент, за допомогою якого інструмент регулювання на ринку рітейлу і взагалі на ринку їжі у Великобританії. І він говорить про те, що відкритими повинні бути як постачальники, так і ретейлери, що це повинно бути постачання першої черги, що всі ретейлери повинні бути якось під наглядом, і що це дає змогу накладати фінансові покарання за нечесність, але цього поки не робиться. To measure progress, suppliers are asked whether retailers have conducted their relationships fairly, in good faith, and without duress. There are the retailers on this slide, yes? I'm just saying that the performance, the impact of the code is measured by asking this question. Тобто для того, щоб досягнути прогресу, постачальники повинні узгодити з ретейлерами наступну поведінку. Тобто тренд на чесні взаємовідносини, без примусу і з високим ступенем відвертості і чесності один з іншим. There are concerns about the openness of suppliers when they respond to this survey, but the lowest score for retailers in 2014 was 58%, and the lowest score for retailers in 2022 was 84%. У 2014 році був найменший показник процент ретейлерів, які погодилися на такі взаємовідносини, це було 58%. А вже у 2022 році in 2022, 19% it was the high score, or it was the high score, yes? So the lowest score for a retailer has gone from 58 to 84. Yes, to 84. Yeah. Thank you. І в 2022 році найнижчий показник компаній, які погодилися, це вже було 84%. Тобто зростає рівень та показник компаній, які погоджуються на чесні відносини, колаборації без примусу. And over the same time period, the highest score has gone from 90 to 98, which indicates progress. І разом з тим найвищий показник у 2014 році складав 90%, а у 2022 році вже 98%, що свідчить про певний прогрес. One of the main problems with the code is a misunderstanding. Farmers in particular believe that the code can help rebalance power. Головна проблема полягає в тому, що фермери та виробники продукції вважають, що судові справи та судове регулювання може вплинути на чесність ринку. You say court, yes? That's court can... The code, the grocery code. Code. Thank you very much. Що, вибачте, не суд, не код, а code, що ось цей кодекс
поведінки в сфері продовольчих товарів Великобританії, він допоможе вплинути на рівень примусу та чесності у взаємовідносинах між постачальниками та ретейлерами, між фермерами та супермаркетами, наприклад. So the best that can be expected from the code is that it changes the way people use power, not necessarily how value is shared. Найголовніші, найбільш позитивні зміни, на які може вплинути впровадження кодексу, це це шлях, в який ретейлери та інші учасники процесу користуються своєю силою, тобто переглянути підхід до використання сили і але при цьому зосередитися на отримуванні найбільшої вигоди, тобто знизити рівень впливу і рівень примусу, але залишитися та прагнути до перебільшення очікувань з точки зору створення та отримування цінності. So power is imbalanced, trust is rare, and there is a limit to how much the government can change that. До чого ми приходимо? Влада, вплив, він не збалансований між учасниками ринку. Довіра є рідким показником у взаємовідносинах на ринку їжі. І, на жаль, влада, країна, держава має дуже лімітовані можливості, має ліміт на вплив. Тобто в неї немає великої кількості можливостей. Вона обмежена у сфері впливу на цю індустрію. So the root cause of problems are human nature and about short-termism and opportunism. Головною проблемою у встановленні чесних взаємовідносин та співпраці між постачальниками, ретейлерами та іншими гравцями ринку є людська натура, яка тяжіє до влади, до примусу і до керування ситуацією. We could help by being more French. In France, the law is much more favorable towards farmers and the price they receive. Can you repeat, please? We could help by being more French. So adopting a French attitude where the law favors farmers much more than in the UK. У цьому плані нам було б дуже, Великобританії, було б дуже корисно перейняти досвід та стати більш французькими, тобто перейняти досвід Франції, де набагато більше невеликих ферм та фермерів, і це дуже розповсюджено, і це більш розповсюджено, ніж у Великобританії. Тобто не таким чином зосереджений ринок товарів, як у Великобританії. У Франції це більш децентралізовано. But the focus of the UK government is more on consumers and prices, particularly at the moment. Але, незважаючи на це, на ринку Великобританії більший фокус йде на споживача та на ціни. Тобто, якщо у Франції йде фокус на фермерство та фермерів, то у цьому ланцюгу постачальник, виробник, ретейлер, споживач,
Тут фокус у Великобританії йде саме на споживача та на регулювання цін. Thank you. Дякую за увагу. Oh, So, thank you, Alastair. Thank you for the opportunity to well communicate done to Daria. on this topic. We are interested in the UK experience. Thank you. Thank you. Ludmila, I have a little time for questions if you want them, or you can send them to me. I don't mind. Невеликий час для питань. Якщо є, можете зараз задати, але написати їх, то я з радістю відповім. You don't have, you have next lecture now? No, but give me 5 or 10 minutes, I can do. Окей, yes. Тобто ми маємо 5-10 хвилин на запитання, не більше, бо там... Да, окей. Питання можна задати? Yes. Так, задавайте, не втрачаємо. Перше, дякую за змістовну доповідь, містера. Питання: виробник і ретейлер. Як у Великобританії регулюється передача продукту? Предоплата чи після продажі? Це перше питання. І друге питання: на кого лягають збитки від продажі вечірньої по низьким цінам? So the first question is, one second, I need to concentrate. It's about payments between suppliers and retailers. So what about payment? Which type of payments are more popular? A payment before getting the foods or the items, or payments after getting the necessary items. Thank you, Daria. Thank you, Europe. I believe after, but I would need to check with my farming friends, but I believe payment after. Лектор вважає, що найбільш популярна після сплата, але він хоче перевірити це, поспілкувавшись з своїми знайомими фермерами. Але він, з його точки зору, більше популярна після сплата. І можете, будь ласка, друге питання нагадати? Друге питання. В вечірній час ретейлери знижують ціну на швидкопсувні продукти, щоб продати їх. Оця різниця, ці збитки на кого лягають? На ретейлера чи розподіляються з виробником і ретейлером? And the second question, we have the best practices in Ukraine, and I believe in the UK too, when in the evening, the food that will be not okay tomorrow, there are different discounts for these types of food. And the question is, how the retailer and the manufacturer spread the losses of the discounts. So the food was €4, and in the evening time it costs €2, and they lost €2. And how did they spread? How did they divide these losses between retailers and manufacturers? Thank you. Daria, before I answer that, I want to go back to Irop's first question and say that there is no law about payment before or after. It is just that they must pay as per a supply agreement. So it must be agreed in advance. Спочатку повернемось до першого питання. Є уточнення, що неважливо, це буде передплата чи післясплата, все залежить від договору постачальника. Тобто головне, що оплата повинна бути згідно з тим, яка прописана в договорі постачання. For the second question, the
retailers often pass back the cost of faulty goods or when the quantities delivered are not as per expected. But for the waste at the end of a day, just for produce going out of date, the retailer absorbs that cost. Mm-hmm. Do you want me to break that down? Потрібно зазначити, що всі ці товари, які йдуть знижки, вони, як ви вже правильно зазначили, вони будуть непригодні вже наступного дня, тому це вигідніше їх продати. А щодо стосовно збитків, то збитки йдуть на ретейлера, тому що він вже заплатив постачальнику, і він вже як відповідальний за збит продукції. Daria, the manufacturer would claim that in the end, all costs end up with the manufacturer. What do you mean exactly? I mean, I'm saying that the retailer absorbs the cost for the waste at the end of the day, but a manufacturer would say, yeah, all costs end up with the manufacturer. В кінці кінців всі гроші, які повинен був отримати виробник, він так чи інакше отримує. Тому питання збитків – це питання вже ретейлера. Будь ласка, дозвольте ще одне питання від студентської молоді. Я думаю, їм також буде цікаво. Чи є у нас Павло, я так бачила, хотів запитати. Є питання. Окей. I have one question. What feature of the UK produce market can you name that set it apart from the rest of the world? Thank you, Pavlo. Could you repeat the question, please? What features of the UK produce market can you name that set it apart from the rest of the world? What futures? What features? Особливості. Features. Yeah. I think, from my understanding, is the concentration is high, but it's not exceptional. I think it is our lack of desire to see a profitable farming industry. It is great tension. I don't know where that exists elsewhere. We rely on farming suppliers, but we're reluctant in the grocery supply chain to put in rules that guarantee sustainable farming. I think that is different. Питання було у тому, що саме відрізняє індустрію їжі у Великобританії від решти світу. І те, що ці дві позиції, які були зазначені, це, по-перше, це висока концентрація ринку, а по-друге, це недостатня зацікавленість і недостатнє бажання у розвитку фермерства у Великобританії. Тому що, незважаючи на все, як вже було порівняно з французьким досвідом, у Великобританії наразі дуже мало уваги приділяється розвитку фермерства та підтримки фермерів. Тобто ці такі два поінти, ці такі дві речі, які виділяють особливості, які є у цій індустрії у Великобританії, зокрема. So, I want to add that I think this is more political. I think that the big important subjects like environment, like health, and in the UK like food, we are too short-term in our thinking. Environment, you said, health and food, yes? Yeah. І хочеться додати, що три речі, такі як довкілля, здоров'я і їжа, це у Великобританії це три такі речі, в яких ми думаємо дуже короткостроково, а повинні думати стратегічно. Thanks.
So maybe some questions more. У мене таке питання тоді, я По задам. часу, здається, лектор уже казав, що треба закінчувати. Ми можемо Do we have 1 minute for the last question? Oh no. One last. Yes, the last question. Окей. Питання. My in-law, моя теща працює в Великобританії, і вона розказує, що там відбувається і як. Там дуже багато фермерських угідь. І зараз Алістер розказує нам про те, що велика різниця між монополіями, монополістичними компаніями і фермерськими. Якщо він каже, що в зрівнянні з Францією є різниця, то я так розумію, що фермерські угіддя саме коли людина, яка має угіддя, саме вона як фермер не розвинена в Англії, правильно? А великі монополії, великі компанії розвивають свої величезні фермерські угіддя, правильно? Це різниця. Зараз я спробую перекласти. Can you please explain what do you mean when you say about a lack of desire to improve farmers in the UK? As we understood this, so in the United Kingdom there are a lot of huge farms with a great monopoly and others, but especially small farmers and small farms, they don't have an enough level of support. Do we right? So do we right when we say that because Pavlo said that in the UK there are a lot of farms, and we don't understand what do you mean when you said that there is a lack of supporting farmers. Maybe you mean small farms. I think it's a lack of political influence. So there are big farms who are profitable without subsidy. There are small farms that rely on subsidy to exist. But in terms of lawmaking, the government is interested in prices and consumers. The farmers are not influential, certainly not like French farmers. Тут мається на увазі, що іде зосередженість на споживачі та на цінах для споживача, і немає достатньої державної підтримки малих фермерів. Тобто, що мається на увазі? Якщо великі фермери, вони розраховують на вони є прибутковими, великі ферми, вони є прибутковими і вони розраховують на себе. То маленькі фермери дуже розраховують на якісь субсидії та підтримку з боку держави, але наразі держава не сфокусована на інтересах малих підприємств, малих фермерів. Вона сфокусована на інтересах споживача, на відміну від Франції, де дуже активно підтримуються ось ці малі фермерства, малі фермери і інші. It's a matter of great tension, I think. Thank you, Pablo. Ludmila, I must go. Yeah, thank you. You see that it's very interesting for us. We would like to tell thank you and thank you for your time. We are very sorry that we catch more time than we expected. No problem. But we can send you more questions. Thank you. Yeah, sure. And there are other subjects I can share if you prefer, but I do want to say amazing, Daria. Thank you. Thank you very much. Алістер, дякуємо вам за можливість провести комунікацію на зазначену тему та звернути увагу на досвід Великобританії. Даша, будь ласка, я частями буду. Thank you for opportunity. Thank you for opportunity for communication, for sharing your experience in how in United Kingdom it works. Thank you very much. Така можливість ділитися досвідом має важливе значення для академічних та наукових досягнень. Конструктивне обговорення ідей займає центральне місце у розвитку і бізнесу, і освіти. А співпраця в цю нову епоху передбачає, що університети об'єднуються як єдина установа через свої програми.
Дуже вам дякую і до наступних наших заходів. It's very important for us, for our scientific works, for our academic work, and not only for universities, but also for business, because you share with us your experience, and with the help of scientific works, we can spread it and share with our business community. Thank you very much. Thank you very much. Thank Bye. you very much. See you later. Bye. Bye. Bye.